Шановне товариство, я не психолог, але мене це все страшенно болить. І я хочу поділитися своїми думками, чому, на мою думку, зараз оця кількість зашкварів так катастрофічно зросла. Отже, перше, мені здається, що значна частина українського суспільства перебуває на такому дуже інфантильному рівні розвитку, коли вона не розуміє, що існує причина і наслідок. Тобто у нас відсутньо причинно-наслідковий зв'язок у наших діях. Це перше. І цей причинно-наслідковий зв'язок призводить до валу ось таких жахіт, які ми маємо. І сьогодні ще один зашквар додався, коли, скажімо, в студію каналу «Рада» заходить на підпитку Порошенко в прямий етер, отак якби зараз. Заходить, чекайте, він заходить, він проти вам, він проти вам, він кнути вам це, людина заходить в прямий етер, ви мене перебиваєте, людина заходить в прямий етер і в цей етер включається, це нормально? На це дивляться інші люди, це не додає цього зашквару? Додає. Отже, друге. Якщо перше, пані це Ірино, відсутність зв'язку між причиною. Але для чого ви кажете на підпитку? Отже, Порошенко тому що в тверезому розумі людина не може зайти в прямий етер. Ви можете собі уявити, що зараз хтось заходить і стає спиною до камер і починає щось говорити. Я можу собі це... уявити, але а я не можу собі цього поширюється з полиці сусідньої. Друге, у чому ще полягає наша проблема? Тривалий час українці виховані були на психології, філософії меншого зла. Про цю філософію меншого зла писав Василь Стус. Тобто, вибираючи між двома сортами лайна, нібито ліпший сорт, люди думали, що вони роблять щось ліпше. Як показує сьогоднішня реальність, вони нічого ліпшого не робили. В результаті оця філософія меншого зла нагромадилася до такої міри, що це менше зло виросло і збиває нас з ніг. І ми маємо ганьбисько на цілий світ. Ганьбисько всередині країни, яке вихлюпується з екранів телебачення. Тому до того часу, поки ми будемо загнані от в ці межі, що він, але той є трохи ліпший, ніж від того, що гірший, ми ніколи не будемо мати нової якості української політики. Я звертаюся зараз, власне, до всіх громадян, щоб вони дали собі звіт. Якщо вони приходять в крамницю і бачать товар посередній, товар гірший і товар найгірший, то вони ніякого товару не мають купувати, а їх примушують взяти начебто краще з найгіршого. Це дає нову якість суспільству? Ні, не дає. Це породжує ось це моральне падіння усього суспільства і держави. Пані Ірино, я хочу до вас звернутися як до мовознавця. Звертайтеся, може, ви не будь в курсі, ласка. Але ця влада, зелена влада, вирішила спрямувати мільярд на хвилинку, якщо я не помиляюся, гривень на державний канал «Дом» російськомовний. Так, мільярд гривень коштів платників податків. І якщо мені не зраджує пам'ять, 350 мільйонів розпиляли на «поліпшення» в лапках канал «Рада», прямий ефір якого сьогодні і зайшов Петро Олексійович. Зайшов? Війти в прямий етер, ви зараз ми знаємо вас заходить як доволі радикально налаштовану людину. І давайте так згадаємо, що ми з вами робили на Майдані. Що ми робили? Напевно, боролися і гинули, напевно, і вмирали. Кидали коктейлі Молотова, коли, так, звичайно, коли нас купали на державний інтерес. І, напевно, зайти в прямий етер, коли розпиляли мільярд гривень на російську мову в Україні на державному рівні. Напевно, зайти в прямий етер, коли без тендерів прозоро розпиляли 350 мільйонів гривень платників податків на канал «Рада», то не найбільший злочин. Скажіть, будь ласка, тому що я переконаний, і ви так само за захист української мови в Україні готові навіть на більше, ніж зайти в прямий етер. Можна я дам? Давайте подивимося цей уривок. Ніколи в житті прямий. Вам подобалося би зорать, би хтось сюди зайшов в прямий етер? Однозначно. Журналісти пропонували цьому чоловікові сісти і висловити свою позицію. До нього підійшли журналісти, запропонували йому мікрофони. Він відмовився від цього. Сідай, будь ласка, доводь свою істину. Ніхто в тебе навіть вже не виганяє з того етеру. Пані Ірино, ви ще не говорили про причинно-наслідковий зв'язок. То яка буде, який я вам буде розповім, друзі, про причинно-наслідковий зв'язок. Я є головою обласної скандалу ради. Десь півроку тому телефонують з каналу «Рада» моїй прес-службі, запрошують на інтерв'ю, що Разумков був спікером.
Певно, разів 5 телефонували, я казав, буду в Києві, обов'язково заїду. І тут вже моя прес-служба телефонує в канал Рада. Нема вже такої функції для голови обласної ради від ЄС виступити в ефірі каналу Рада. Уже не запрошують, кажуть, ні, вибачте, у нас змінилась редакційна політика. Ось це, друзі, є проблема. Ось це є та причина, наслідком якої, пані Ірино, то чому не сіла там ця людина логікою, і цього не Петро озвучила? Олексійович сьогодні зайшов чому він не сів і не говорив? Давайте подивимося цей уривок.